Ще одного кандидата у президенти України сьогодні зареєстрували у ЦВК. Документи подав Анатолій Гриценко, лідер політичної партії «Громадянська позиція». За часів президентства Віктора Ющенка Гриценко обіймав посаду міністра оборони України. Під час брифінгу кандидат оголосив основні пункти предвиборчої програми. Вони стосуються розвитку економіки, екології та безпеки держави. Та програма, яка зареєстрована, це кілька сторінок. Там викладені базові принципи, орієнтири і моя обіцянка – служити чесно один президентський термін. Головне, насправді, зараз – це повернути професійність, чесність і совість у владу. Зламати хребет корупції, закласти підвалини для розвитку економіки, тому що відповіді на всі питання – медицина, освіта, пенсії, наука, журналістика, врешті-решт. Одна – економіка, економіка, економіка.